Надю, видно? Гарно? Да-да. Угу. Добре. Ти хоч встигла сьогодні вранці поснідати? Я не снідаю ніколи. Не снідаєш ніколи, молодець. Напевно, за відчуттями, да? Як тільки організм попросив, о, вітаю таке харчування. Бо режим, чесно кажучи, мені не дуже до душі будь-який режим. Хай то буде чи радянський, чи ще якийсь, чи хоч німецький, хоч французький, да? От, за відчуттями. Попросив організм, дав йому поїсти. А головне не перезавантажувати. Легеньке відчуття голоду, то воно на користі. А ти що думаєш з цього приводу? Коли хочеться пити чайку, а не їсти, то що ж себе силкувати? Просто рухаєшся за відчуттями, так. Угу, чудово. Тобто... Навіть справа не в голоді, а в відсутності потреби. Ну так. Згоден. Немає потреби, навіщо змушувати і силувати? Згоден. Я думаю, якраз саме достатньо нам на сьогодні борошна. І формую з нашого тістечка колобок. Я став чомусь загадувати останнім часом казачки з дитинства. Стоп, тут щось... Недостатньо вільного місця. Вільного, так. Да. Скасувати. Але йде запис. Так, да, чудово. Недостатньо вільного місця, ну нічого. Якщо не збережеться це відео. Зараз друге запишу. Так. Да. Продовжимо, доведеться з раннього ранку Надю іще піднімати. Викликати як оператора на допомогу. Допоможи, рятуй! Такий колок.